Ви можете перетинати Дніпро в Києві електричкою. Укрзалізниця частково відновила рух приміського поїзда. Курсуватиме він від станції Святошин і до зупинки Дарниця, та також у зворотньому напрямку. Інтервал 30 хвилин. Перші відправлення о 7:30 ранку, останні о пів на 7 вечора. Детальніше про зупинки, придбання квитків розкаже Єгор Ромахло. 15 гривень, і ви спокійно собі їдете з лівого берега Києва на правий і назад. Чимало мешканців Лівобережжя з початком активних бойових дій у регіоні були вимушені користуватися таксі або взагалі перетинати Дніпро пішки. Але від сьогодні кожен може скористатися ось цим поїздом. Усього на маршруті таких поїздів два, у кожному 6 вагонів. Купити квитки можна або одразу в електричці у співробітника «Укрзалізниці», або в онлайн-боті у Вайбері чи Телеграмі. Електрички курсуватимуть зі Святошино через Борщагівку, залізничний вокзал, на Видубичі і Дарницю. Ті ж зупинки у зворотній бік. Жителі Лівобережжя відновленню руху потягів, хоч і частковому, дуже раді. Бо без метро дістатися правого берега Дніпра вкрай важко. Я живу на лівому березі в районі Дарниця. Було дуже важко добиратися, тому що в мене немає автівки. І я не могла забратися на роботу на правий берег. Це дуже добре, що вони пустили цей поїзд, тому що це буде облегшення як для людей, що можуть зі своїми рідними спілкуватися. А от Антон, наприклад, взагалі з початку активних бойових дій на Київщині ще не бував на правому березі столиці. Сьогодні їде вперше побачитися із друзями. Їду зараз на правий, просто з друзями побачитися, тому що 3 тижні, так знаєте, в заточенні, грубо говоря. Просто устаєш. А так зліва направо тепер можна доїхати. Обично або пішочком, або таксі. Маршрутки ходять дуже рідко, тобто раз в час, в півтора. Повністю дорога в один бік триває до години, але, як повідомили в «Укрзалізниці», у найближчій перспективі маршрут можуть продовжити і на інші станції. Якщо буде попит там на такі райони Троєщини, Оболонь теж їхати, то на перспективу можемо, в принципі, продовжити маршрут, закінцювати його повністю. Тобто будемо дивитися по пасажиропотоку, по зацікавленості людей, там, де деякі бажаючі будуть з якого району їхати. Також у компанії перевізнику повідомляють, за реальною загрозою обстрілу на певній ділянці руху поїзда маршрут оперативно зупинять або перебудують. Тому пасажирам нічого не загрожує. Єгор Ромахло, Володимир Коваленко. Факти. ICTV. Єдині новини.